Студентка Марія Ребрик підробляє тим, що роздає рекламні листівки на вулиці. Це для неї непоганий підробіток, бо стипендії, зізнається дівчина, не вистачає, аби повноцінно забезпечити себе. А просити грошей у батьків не хоче. Я тимчасово підробляю за годину 20 гривень, роздаю листівки, щоб люди ходили і дивилися. Восени, коли почалося навчання, кажуть у Тернопільському обласному молодіжному центрі праці, студенти активніше почали шукати роботу. Так, за останній місяць з проханням працевлаштуватися в центр праці звернулося близько 100 молодих людей. Переваги, які центру праці, те, що можна підпрацьовувати у вільний від навчання час. Тому студенти, навіть починаючи із першого курсу, та навіть і старшокласники, учні 10-11 класів, вони можуть підходити, обирати ті вакансії, які для них є можливими, відповідно до того графіку, щоб вони змогли поєднати це із навчанням. У центрі праці найчастіше студентам пропонують роздавати листівки чи розклеювати оголошення, виконувати тимчасові роботи в офісі. Є випадки, коли роботодавці просять студентів попрацювати фізично на грядці за гроші. Головне – хотіти працювати, стверджує Ірина Нестюк. Тоді й буде результат. Хто хоче працювати, той береться за кращу можливість і дуже радіє, коли ми телефонуємо. Видно, що люди зацікавлені, і якщо вони активно працюють, то ми їх щоразу то більше запрошуємо на роботу. Основне, щоб люди були відповідальні. У Тернопільському обласному центрі праці студентам радять, перш ніж іти шукати роботу, добре обдумати таке рішення, уважно розрахувати, чи знайдеться час і про навчання не забути, і з робочими обов'язками справлятися.